За останню добу медики зафіксували 77 випадків коронавірусу серед жителів Одеської області. Один пацієнт помер від ускладнень хвороби. Побороти недугу 11 серпня вдалося 98 жителям регіону. Зазначу також, що триває вакцинація. В обласному департаменті освіти та науки кажуть, що відсоток щеплених освітян дуже низький. Менше 24% працівників закладів освіти вакцинувалися проти коронавірусу. А у разі виходу регіону із зеленої зони задля роботи навчального закладу потрібно мати щонайменше 80% вакцинованого персоналу. Крім цього, облдержадміністрація почне заохочувати людей до щеплень. В Одеській області громада, яка вакцинує найбільше осіб, отримає 20 мільйонів гривень. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За друге місце обіцяють 10 мільйонів гривень, а за третє – 5. Загалом вакцинальні змагання триватимуть до 15 вересня. Нагадаю, що отримати щеплення може будь-який охочий у центрах масової вакцинації. Адреси ви бачите на своєму екрані. Усі вони працюють у вихідні з 9 ранку до 6 вечора. На вибір одеситів для імунізації наявні препарати Pfizer, Moderna та CoronaVac. Також у будні дні можна зробити щеплення в центрах первинної медико-санітарної допомоги.